Українська армія розвинула наступ на півдні. Бійці розширили прогалину в так званій лінії Соровікіна під Роботиним, що в Запорізькій області. Про це свідчать дані Осінт-аналітиків. Вони повідомляють, що ЗСУ дійшли до системи траншей лінії Соровікіна поблизу села Вербове. Це на схід від Роботиного. Експерти зазначають, що українські війська стали активніше використовувати піхоту на цьому напрямку. Також просування ЗСУ в напрямку Вербового зафіксував проєкт «Deep State». За останню добу на карті проєкту контрольована Україною територія біля села збільшилась на понад 5 квадратних кілометрів. Водночас Американський інститут вивчення війни підтвердив, що в понеділок українським військам вдалося досягти значущих успіхів під Вербовим і на південь від Роботиного. Зокрема, ЗСУ просунулися в бік наступної лінії оборони окупантів. Втім, аналітики інституту поки не змогли підтвердити прорив лінії Соровікіна. Мовляв, українську важку техніку в цьому районі ще не фіксували. Проте погодились, що ЗСУ створюють умови для серйозного прориву під Вербовим. Успіхи української армії на цьому напрямку змусили панікувати російських воєнкорів. Один з них пише, що ЗСУ вдалося пройти першу лінію Соровікіна під Вербовим і попереджає про загрозу прориву. Окупанти стягують все, що можуть, щоб залатати дірки в обороні. Далі цитата. Наші підкидають резерв. Лінія тримається за рахунок високостійких підрозділів. Їх, на жаль, не вистачає. Противник місцями пройшов першу смугу лінії Соровікіна. Їхнє завдання – взяти Токмак. Кінець цитати. Нагадаю, що лінії Соровікіна – це оборонні споруди, які Росія побудувала на окупованих територіях і в прикордонних з Україною російських регіонах. Вони мають вигляд фортифікаційної лінії з бетонних об'єктів, подібних до зубів дракона. Та з другою лінією оборони окупантів буде не легше. Принаймні, про це каже речник Сил оборони на південному напрямку Олександр Штупун. За його словами, росіяни збудували потужні фортифікації та розгалужену мережу лабіринтів. Мовляв, часу у них було вдосталь – більше року. Далі цитата. Друга лінія оборони досить потужна. Не знаю, чому всі думають, що вона слабша. Так, щільність мінних полів там менша, але їх кількість досить велика. Єдине, що може зіграти нам на руку – це те, що траншеї, окопи і перекриття не такі міцні. Кінець цитата. Нагадаю, що інформація про нібито слабшу другу лінію оборони росіян прозвучала саме з вуст командувача військ на півдні Олександра Тарнавського. В інтерв'ю The Observer генерал заявив, що загарбники витратили 60% свого часу та ресурсів на зведення першої лінії оборони і лише по 20% на другу та третю. Наскільки це відповідає дійсності, побачимо вже незабаром, адже за даними аналітиків ЗСУ в притул підійшли до другої лінії. У Генштабі тим часом звітують про успіхи українських військ у напрямку Новопрокопівки. За словами речника Павла Ковальчука, ЗСУ просувається від Роботиного до Новопрокопівки. Подекуди вже закріплюється на відбитих у ворога позиціях, б'ють із артилерії по окупованих і ведуть контрбатарейну боротьбу.